Відкриттям року стала перша бетонна дорога в країні за часів незалежності, яка пролягає Миколаївською областю. Траса Н-14 відремонтована по всій довжині. 66 кілометрів – 1,7 мільярдів гривень. Офіційне відкриття відбулося 19 листопада. Наразі залишилося встановити системи моніторингу ВІМ, зважування у русі та пластикову розмітку. Начальник служби автодоріг Миколаївської області говорить, зараз робити її немає сенсу через погодні умови. Гарантійний термін дороги від підрядника – 10 років. Ми будемо ставити перед в'їздом у Миколаїв автоматичну систему зважування. От буквально наступного тижня вже почнемо її монтувати. Взагалі у нас в планах перекрити Миколаїв, щоб увесь транзитний транспорт, всі вантажні автомобілі проходили у нас цю систему зважування. 10 років. Ми відслідковуємо, у нас гарантійний строк і він є. Його ніхто не відміняв. Ми постійно інспектуємо дорогу і щорічно будемо це робити протягом якогось періоду. Тож, якщо будуть недоліки, то, звісно, все буде перероблюватися. Ремонт дороги розпочали у 2019 році. Тоді за рік зробили лише 13 кілометрів. Навесні цього року, одразу після покращення погодних умов, розпочали ділянку Н-14 від Восіяцького до Миколаєва. Інша дорога – Н-11 Дніпро-Миколаїв. Ремонт її і здача у експлуатацію відбулися у 2018 році. Цьому траса потрапила у програму президента «Велике будівництво на середній ремонт», в рамках якого були виконані роботи з відновлення асфальтобетонного покриття, укладено вирівнюючий шар з асфальтобетону та шар покриття з щебенево-мастикового асфальтобетону. На ділянці обходу баштанки були виявлені колії від перевантажень. Підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «Альтком» взявся за гарантійний ремонт на початку вересня. Виїхала комісія, ми зафіксували. З нашої лабораторії взяли зразки, зафіксували ту колію, наскільки заглиблення є та наскільки вони критичні. Далі викликаємо підрядника, підписуємо з ним угоду. Він може погодитися, а може відмовитися. Вони, в принципі, згодилися на нормальний діалог. Погодились з цим, не ставали у позу і виправляють ці порушення. У програму відновлення автошляхів потрапили і траси Т-1507 Миколаїв-Парутине-Очаків та Т-1513 Нечаяне-Очаків. У жовтні 2020 року були відремонтовані перші 3 кілометри ділянки траси неподалік Козирки. Там влаштовано нижні, вирівнюючі та верхні шари покриття. Цим займалася підрядна організація товариства з обмеженою відповідальністю «Роздорстрой». Згодом працівники служби автодоріг у процесі ремонту виявили дефекти покриття – лущення. Зараз там проводяться роботи з їх усунення. По дорозі Т-15-13 ми планували відремонтувати близько 37 кілометрів. Із задачею в цьому році справляємося. Робимо більшість ділянок у нижньому шарі до літа, до сезону, коли треба буде їхати на море. Вона буде повністю у верхньому шарі з розміткою та зупинками. Частими причинами появи дефектів у дорожньому покритті ставали перевантаження. Тому на трасі Н-11 17 жовтня вже цілодобово працює габаритно-ваговий комплекс. Нормами перевезення вантажів є загальна маса разом з масою транспортного засобу не більше 40 тонн, для контейнеровозів – 44 тонни. Начальник служби автодоріг Владислав Невеселий говорить, таких комплексів наступного року по області буде 5. Встановлюватимуть паралельно з ремонтами наступних трас. Цю дорогу ми зараз проєктуємо. Мы ее будем ремонтировать полностью до сюда, до Казанки. Этот участок мы полностью отремонтируем, этот участок уже, в принципе, отремонтирован, мы его доделаем и в следующем году зайдем в эксплуатацию. Сейчас мы проектируем новый бух Еланец, Вознесенск, Веселиново и в Одессу. Эта дорога будет полностью у нас в бетоне. Следующий у нас участок мы проектируем М-14, это хайвей, который уже, в принципе, много раз уже звучал в СМИ. Это многополосная будет дорога такая скоростная, которая даст возможность полностью всему вот этому кусту не заезжать в Николаев, не делать эти вот здесь коллапсы, а его объезжать. Соответственно, ключом к этому всему будет у нас японський мост. Який бюджет на ремонт автошляхів у наступному році, поки невідомо. Тетяна Макушева, Ігор Чорний, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.